основна задача четвертого етапу мобілізації – це дати можливість звільнити тих, кого б призвали у першу чергу мобілізацію. На сьогоднішній доповідальник із Хустського району ми призвали за перший етап 149 чоловік, з них 28 офіцерів. От цю цифру нам треба буде тепер знайти тих людей, які замінять тих, хто піде виконувати завдання за призначенням. І основний момент був в тому, що ми взяли тільки 1,3% від тої кількості людей, яка знаходиться на вулиці. На сьогоднішній день кого ми призиваємо? Тих людей, які служили в армії, можна призивати з 20 до 60 років віку. Тих людей, які не проходили службу по різним причинам і були 25 років перебували на облік, вони також підлягають призиву за тою спеціальністю, яку отримали вже після того, як закінчили вищий навчальний заклад. От, наприклад, виникає питання, давай сьогодні приключили, у мене сил багато. Ну от є заявка від прикордонного заводу, Державної прикордонної служби, що потрібен бухгалтер, іменно професія бухгалтер. Фінансист, який буде вести нарахування коштів і так далі. Це не означає, що завтра його кинуть з автоматом в окоп і так далі. Ні. Він пройде 60 днів підготовки у навчальному центрі, буде призначений на ту чи іншу посаду і буде її виконувати за призначенням. У багатьох людей виникає проблема. Я отримав ще повістку, зразу буду відправлений. Ніхто нікого не забирає зразу. Людина мусить піти в інформат, уточнити свої соціальні дані. Ну так все стало, що я звідси виходив на вищостоящу посаду і остався один воєнком і з ним 4 працівника. Так все стало, що втрачений облік повністю. Це і вина військомата, і не вина, бо це об'єктивна ситуація, яку було. Я хотів би сьогодні ще раз звернутися до усіх вас з порозумінням, що ніхто один нічого не зробить. Це можна зробити тільки спільно, через громаду, від маленького села до великого села.